Добрий день, мене звати Юлія Стахівська, я поетка, трошки вже і перекладачка з польської, так, якби інша частина мене починає розвиватися і завдяки теж цьому місцю, Красногруді теж. Раніше я знала про це місце лише як така назва десь там в книжці, в інтернеті. Ну, є собі якась Красногруда, з нею пов'язаний Мілош і все. Але дякую організаторам і всій команді Великого князівства поезії фестивалю. Я просто була вражена, наскільки це не співпадало з якимись моїми уявленнями про місце, людей, події тут і якийсь контекст загальний. І чим більше я почала це розуміти, відкривати для себе реальність, а не те, що написано десь, і як часто це так може проминути повз очі, повз якесь розуміння, то я зрозуміла, що я обов'язково хочу побути тут якийсь там довший час. І я дуже вдячна, що це вдалося реалізувати, що я на цій резиденції влітку. Цікаво, от я теж часто думала, як тут взимку, адже резиденти приїздять, мабуть, і події якісь теж і взимку відбуваються. Два, мабуть, різні світи з одного боку, як різна сторона однієї медалі. І в кожній є свій якийсь чар, своя неповторність якась. Тут зараз, коли я їхала, то я так, як всі ми пишемо якісь плани на резиденцію, це загальне правило будь-якої резиденції, будь-якої там участі десь і все. І я написала проєкт про збірку оповідань «Землемір». Я не знаю, як би це краще сказати навіть польською, бо землемір – це старе таке слово, яке розповідає про ще до революції, там, 17-го року, скажімо так, в Україні, от мій прадід був землеміром. І людина, яка наділяла там наділами селян, якісь такі маєтки там розмірювала, так. І я зібрала частину тих оповідань, які в мене вже є, тобто я почала оцей процес укладання збірки, але не написала, так я собі думала, тут зараз якийсь текст, що мені прямо зразу піде, і у мене була ідея, що я його створю. Я зрозуміла, що в мене все відбувається так розтягнуто трішки, і якби я те, що стається зараз, пишу трішки пізніше. Тобто буду оптимісткою, значить, про те, що текст пов'язаний із оцим перебуванням теж тут, у Красногруді, з Мілошем, з якимось абсолютно таким чуттєвим досвідом, який тут з'явився, буде теж включений до цієї книжки. Натомість, будучи тут, я якось дуже зрозуміла, що маю зробити те, що давно, і, власне, почала це робити. Написала частину есе про Зузанну Гінчанку. Це польська поетка, так, в видавництві «Погранич'я» теж з'явилася, вже була її книжка, там і вірші, і передмова дослідниці. І мені це дуже допомогло, бо в Україні у нас є видання, книжка «Жар птиця», «Жар птак», так? Але в нас це тільки вибір віршів, тобто це невеличка така збірка. І для видавництва, для сайту Читомо, це один з найголовніших сайтів, який зараз працює взагалі з темою літератури, подій, такий топовий в Україні. Я пишу, ось, власне, вони мені замовили, і ще дізналися, що я в Польщі, тобто все, пазл склався. Я пишу про Зузанну Гінчанку. І тут цей контекст якось несподівано до мене пішов, хоча я ж пояснюю, що вірші я і так завжди пишу, тобто робота, думки, якісь читання, тут, що я для себе повідкривала, і так діється. Але так конкретно це стало трошки не Мілош в прямому якомусь сенсі, а інша особа, але не менш якби важлива в літературі, цікава, такий спалах на горизонті. Так? Померла вона досить рано. І я коли сиділа на концерті в прекрасній білій синагозі в Сейнах, то дивилась на ці імена, які
сейненських євреїв, які там на стінах по периметру написані, так? І думала теж про неї, тому що ну, це все є одними і те саме ниточками однієї події. Так? Тому так якось провела цей раз з Гінчанкою і дуже люблю її вірш «Ні, я не помру», там, де вона описує про... Це унікальний вірш, тому що я знаю, що він був навіть доданий в справу, її справу в суді теж, бо вона це, по суті, описує там жінку, котра видала її, як єврейку, німцям. І мало в літературі є текстів, які фігурують в справах юриспруденції. Тобто вона є доказом в суді. Це унікально. Я в контексті цього думала про всі події, які відбуваються в Україні. Чи можна ці вірші, ну, якісь з віршів, я не кажу наші, всі, які виходили і в бібліотеці, в обличчю війни, так, перед лицем війни, використати як документ. Тобто, ну, от такі контексти, над цим я думала, над цим я якось працювала, і в цілому я прекрасно провела час, тому що це був такий абсолютний вихід зі звичного ритму в світ такого прекрасного літа на Сувалщині, де я би, навіть я не знаю, чи я би, якби я десь їздила автобусом, колись виходила, наприклад, а тепер розумію, що вийду. Тому що ми дуже часто проїздимо якісь місця, навіть не знаючи, що там є, як там цікаво. Тобто, подорожуючи, я раджу зупинятися в різних закуточках, ви будете відкривати і Польщу, і інші країни зовсім в іншому світлі. І отак для мене це тут було. Безумовно. Тексти, якби вони продовжують своє життя, на них навіть автор, який, чи будь-що, що ми написали, чому зразу там тільки вірш, ми потім дивимося, розуміємо, я би так не робила, чи там це інакший, а тут такий акцент треба було змінити, або просто часто я думаю про таке. І тут з людьми мені довелося з багатьма з ким поспілкуватися, бо справді це таке, як би можна так сказати, утульне, так, таке затишне окреме місце в Польщі, але як магнітом сюди приїздять дуже різні люди. Правда? І мені навіть не треба було десь спеціально виїздити, я з багатьма поговорила тут, як в якійсь такій точці. І от ми говорили про те, що от будь-який досвід, який людина переживає, в тому числі і трагічний, так, він може стає якимсь рушієм до чогось, але з іншого боку є і треба писати якби ширше, робити якісь речі, наче відштовхуючись від нього, так, але створювати контексти ширші. І от мені здається, що от навіть в цій серії, так, ми можемо багато текстів перед лицем війни. Чому я так зараз про це говорю? Вийняти, дати в інші обкладинки, і це буде абсолютно добра поезія, незалежно від того, перед лицем війни вона чи не перед лицем війни. Розумієте, так? І ми часто якби просто про це говорили, але так, ми теж з одним композитором, який, власне, був Яцек Грудзень, так, автором композиції, яка звучала в твору в Сейненській синагозі, ми дійшли до того, що от, коли Варшава, скажімо, була там в Другій світовій страшенно знищена, але люди якби продовжували робити мистецтво. Так? Тобто не тільки зосередилися на відбудові, на тому всьому, безперечно, трагедія. Я нічого тут не хочу сказати, але що він каже, так, потім з'являлися і далі якісь твори, і скільки знаменитий фільм «Піаніст», пам'ятаємо, так? Тобто, мистецтво, воно завжди трошки вище, на мою думку, але з іншого боку, воно те, яке дає можливість протривати.
в усіх сенсах, якби всім людям. Ну, але якби можна на це дивитися зовсім інакше. І я впевнена, що автори з тієї ж серії могли би думати, ну, хтось би міг сказати, що я вже далеко забігаю наперед, що зараз, якби, наприклад, Ярина Чорногуз, яка у війську, так, це поетка, що я забігаю наперед, що зараз питання стоїть трошки ще в самому конкретному фізичному виживанні. А я вже наче хочу його оминути і побігти туди далі. То так, хочу, так. Тому я так весь час на це якось реагую. Ну, кожного з нас є якісь точки, на які ми реагуємо. І тут ми про різні речі говорили абсолютно. Мене вражало, що цього разу до мене якось найбільше промовляли люди музики. Бо я не є в середовищі музикантів так в Україні, але це давало таке мені розуміння. Я замислювалася, що там наші зараз роблять. Я перевіряла навіть знайомих деяких, зараз мені стало цікаво, композиторів наших. Так вони просто так беруть участь в різних фестивалях з тим, що в них вже є, і звучить їхня робота. От, я подивилася, що такий Богдан Сегін зі Львова. Якраз мені після цього у Фейсбуці показала, що він там виступає, приїздить по світу. Десь мені подруга показала щось там з Німеччиною пов'язано. Тобто все. І мені так стало цікаво, як що у них теж. Приїду, піду на якийсь концерт у філармонії або просто на щось піду. Так. Мені сподобалося, що ми побачили багато місць, так, на цьому вебжежу, так, на польській Балтиці. І що були це люди, які спеціально прийшли якби, говорити про ці важкі теми. Ну, бо в даному випадку так, ми представляли і не просто свою поезію, а якісь ціле бачення всієї ситуації, пов'язаної із війною в Україні. Але з іншого боку, мені теж подобалося якби, те, що ці люди, вони, розумієте, це не так легко. Приходити і говорити, я це вже розумію, цього забагато. Заговорити на ці теми, якби, цього достатньо в новинах, цього ми бачимо на екрані, від цього хочеться відштовхнутися, піти собі спокійно випити десь кави, вина, поїхати на відпочинок до моря. Боже, я розумію, це сама суть життя полягає в іншому. Людина не повинна весь час сидіти і думати, що у них був цей інтерес. Якби інтерес про це почути, ще раз поговорити, але з іншого боку, з боку літератури. І за це велика вдячність. Бо я теж часто собі задаю інше питання. От, наприклад, коли в Сирії почався конфлікт, чи був у нас в Києві, я завжди зразу міряю, що там у нас було, а що там у нас? Якийсь захід. Ні, ми сходили там, поклали там квіти десь. Добре, ми сьо. Але як суспільство на це реагує? Польське суспільство, мені здається, просто одне з найбільш таких, ну, як би сказати, співчутливих в хорошому сенсі, так? Тобто якось так реагує. А я замислювалася, так, коли, наприклад, сталося трагедія в Смоленську, так, коли розбився літак. Багато людей пішло і там щось поклало. Мені оцей живий момент подобається. Не так, що ми приходимо до пам'ятника, кладемо квіти і там собі йдемо. А так, як люди, чи розуміють вони, що в чомусь ми знаходимося в одному контексті. Грубо кажучи, небезпека існує у нас уже в прямому сенсі, а інша частина світу так, я теж відчуваю. Так що, замерзнути, як це сказати, завмерти? Ні, ще не відбувається цього завмирання. Є просто звичайна людська реакція, і вона дуже-дуже здорова. Я думаю, просто вдячна за те, що я тут побула, і
я не знаю, від імені, мабуть, всіх авторів, які тут були, бо кожен собі там потім запише внизу, що він от публікація, і він це зроблено в Красногруді. Я знаю багатьох людей, які тут щось зробили, і це місце було не просто паузою, це місце було місцем роботи, якби це дуже важливо. Так.